В Шепетівському лісовому господарстві народилось 5 благородних оленят. Вольєр для розмноження створили 2 роки тому. Спочатку лісівники придбали 5 самиць та самця. Відтак почала зростати популяція тварин. У попередньому році у нас був приплід в кількості 3 оленятка, але в цьому році у нас пішла тенденція до збільшення. І в цьому році ми вже маємо приплід у кількості 5 оленяток. Тобто у нас на сьогоднішній день ми маємо загальну кількість 14 одиниць благородного оленя. Тривалість вагітності у оленів – 34 тижні. Кожного року лісівники із нетерпінням чекають народження малюків. Вагітні самиці перед самими пологами усамітнюються в затишному потаємному місці. Олениці перед тим, як народжують, її 10 тижнів не спостерігається. Вона заходить в хащі, тому що тут є такий молодий ліс сосновий, площі десь біля 1,5 гектара хащі. От вони туди заходять і там відбувається процес народження. І в принципі, буквально після того, як народила, вона десь день-два, і оленятко вже виходить з оленицею на прогулянку. Стать малюків поки невідома. Її визначають, коли у молодих самців почнуть рости роги. У нас є тут підгодівельний майданчик, куди ми носимо овес, і також куди є ясла для закладання сіна зимою. І також там в тому в підгодівельному майданчику зразу є місце для зберігання даного сіна, щоб зимою далеко їм не носити. І солонці. А вода тут у нас є природня водойма, їм води вистачає. І найкраща така їхня цікава особливість, як от людина, коли висока температура, любить приймати ванни, так і дикі звіри, в даному випадку олені благородні, теж люблять прийти і походити тут по цьому озері, зліва направо поплавати. У лісництві продовжать збільшувати популяцію оленів і випускатимуть їх у дику природу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».